Дорогоцінний пастор Ісус, ми сьогодні прийшли перед Тобою, Господь Ісусе, в благодарності, що Ти послав нам у дом таке благословення. І ми приймаємо, Господь, цей дорогоцінний подарок, як благословення від Тебе, Ісус. І ми, Господь Ісусе, принесли перед Тобою, щоб Ти і церква благословила і во всі дні житті, і на землі, Ісусе. Я прошу Тебе, Боже Ісусе, щоб вся земна дорога, яка їй пристоїть пройти, Господь, всі іспитання, хай вони будуть з Тобою, Ісус. Хай, Господь Ісусе, вона йде, Господь Ісусе, уверено по Твоїй дорозі. Хай вона буде ісполнителем Слова Твого і носителем Слова Твого, Ісус. Хай не мир влияє на неї, а вона на цей світ. Я прошу Тебе, Господь Ісус. І я, як мати, Ісус, посвящаю Тобі в руки во всі дні житті і на землі. І прошу, Ісус, здоров'я для неї во всі дні житті її, Господь, щоб вона радувала, Господь Ісусе, сім'ю свою, Боже, і Тебе, щоб, Господь, вона була завжди здоровою, Ісусе, щоб не було болезні в її житті, щоб вона не іспитувала голода і холода. Я прошу Тебе, Боже, благослови її. Я, як мати, прошу мудрості в Тебе, Ісусе, щоб я могла, Господь, бути правильним приміром для неї, Ісус. Я прошу Тебе, благослови її і проведи її, Господь Ісусе, до кінця її дні в житті на землі. Амінь. Господи Боже, я Тебя благодарю і славлю за те, що Ти любиш нас і даруєш нам этот подарок, Господь, эту дочу нашу, Аліночку. Ми Тебя благодаримо за те, що Ти нам її подарив. Ми маємо, Господи, тих дітей. Ми просимо Тебя, щоб Ти дарував нам мудрості вирощувати їх для Царства Твого Небесного, Господь. Благослови її путі житті, Господь. Рост, мудрість даровай, Господь Боже, послушання, щоб вона була благословенням в домі нашому, Господі, в церкві. Ми просимо Тебя, благослови во ім'я Ісуса Христа. Тебе да буде хвала і слава. Великий Бог. Амінь. Господи Боже, благословено имя Твое, мы стоим перед лицем Твоим. Господи, возложи Твои благословляющие руки, как Ты некогда благословлял детей. Благослови, Господь, и да придет Твое благословение на жизнь Алины. Господи, Ты подарил ее родителям, они приняли как Твой подарок. Благослови, Господь, благословением от Твоих источников верхних и нижних. Благослови благословением неба. Господи, имя ее, чтобы было записано в книге жизни на небесах, чтобы она принадлежала Тебе, Господь. Благослови ее, Боже, всяким познанием и возрастом. Благослови ее, Господи, здоровьем. Благослови, Господь, Твоим благословением, да будет Твоя охрана, и ангел Твой да охраняет ее жизнь, чтобы она принадлежала Тебе, Господь. Сохрани ее в жизни от всяких несчастий. Храни, Господи, и окружай Твоей милостью и Твоей заботой. Господи, да будет Твоя милость, Твои блага в ее жизни. Во всем, Господи, устрояй ее жизнь, Господи, для славы Твоей, чтобы она росла для Твоей славы и для радости родителей. Боже, Ты будь прославлен и возвеличен. Господи, в этом ребенке, в Алине, Господи, Ты будь прославлен, Отец, Сын и Дух Святой. Господи, ми славимо Тебе за цей день, що ми могли пристати перед лицем Твоїм, Господи, воздати Тобі славу і подяку за все, Господи, в цей час. Ми славимо Тебе за нашу дочку, Господи, слава Тобі, що Ти довірив її нам, Боже. Наповни нас, Боже, мудрістю, любов'ю, Боже, терпінням, ласкою, Боже, всім, що угодно, що, Боже, правильно її воспитати перед лицем Твоїм, щоб через це воздалася Тобі слава, Господи, щоб оправдувався Ти, Боже, в кожному дні, Господи. Нехай вона росте, Боже мой, при глазах Твоїх, Боже мой, нехай вона росте, Боже, наповнена мудрістю, любов'ю, світом, Господи, страхом Твоїм, Господь, щоб всі дні житті знаходила правильно перед Тобою, Боже, приносила
принесла не тільки нам радость, Господі, але й окружаючим і Тобі, Господь. Довір нам, Боже мій, наповни нас, Боже мій, всім, що угодно, Господь, не тільки в неї, Боже мій, на всіх наших дітей, Боже мій. Дай нам і устрой, Боже мій, в житті і фізичній, і духовного, Господі, щоб ми могли, Боже мій, їх просто правильно представити перед Тобою, Господь. Ми благодаримо Тебе за все, Господь, і віддаємо цей день, і Тю дочку, Боже мій, в руки Твої, а Тобі до всіх хвала і подяка. Амінь. Господи, я благодарю Тебе, Ісус, за цей подарок, що Ти мені дарувала в моїй сім'ї, Ісус. Я благодарю, що на сахміла бригада Твої часи, на Твою милість, много милості я бачив над цим дитям, Ісус. Слава Тобі, Боже, за все, що Ти устрояв. Я Тебе благодарю і славлю, і прошу, да воно возростає во ім'я Твоє, в славу Твою, а нам на радость. Я Тебе благодарю і славлю за це время, що нам даруєш, що Ти мені дарував пару діток вже в мене є. Слава і благодарення за всі Твої милості, я Тебе прошу, милость на це дитя. Щоб Твоя милість була на кожному місці, що Ти супроводжував. Щоб вона Тебе славила за всі Твої милості, що нам дарувала, і що Ти дарував, і свою славу, і благодарність. А все, що нам даруєш, я Тебе благодарю, славлю, і прошу, благослови і далі нас. Сохни нас на цей день, Ісус, а всю Твою милості за любов, заботу, славу, і благодарність. Амінь. Браті і сестри, молимося за дівчинку Маю. Господь, благодарність Тобі за этот прекрасный дар, который Ты дал нашим друзьям Володе и Анжеле. Господи, благослови, Господи, Твоим благословением. Они уже видели Твою милость над нею, которую Ты проявил. Мы просим, Господи, благослови ее Твоим благословением, Господи, полным благословением. Отец Небесный, Твоих источников верхних и нижних, да будет Твое благословение, Господи, и милость Твоя на этом дитяти, Боже. Благослови, Господи, здоровьем, благослови полным развитием, да будет Твоя охрана, Господь, и от Твоих источников. Благослови ее, Боже, да придет Твоя милость, Господи, да будет Твое благословение и Твоя охрана в этом мире. Сохрани для Твоего небесного царства, чтобы ее имя было в книге жизни и чтобы она принадлежала Тебе, Господь. Мы просим Тебя, Отец Небесный, приди Твоим благословением и дом благослови и устрояй все по воле Своей. Мы просим во имя Иисуса Христа. Аминь.